У найпершому відео рубрики «Квантова філологія» я спробував відповісти на питання, чи автентична Велесова книга. Відповідь ви можете пам'ятати. Ні. У сьогоднішньому відео мова піде про значно контроверсійніший текст. Якщо з Велесовою книгою все приблизно ясно з першого погляду, і питання лише в тому, наскільки глибоко ви захочете аргументувати її підробність, то дебати навколо автентичності слова о полку Ігоревім тривають до сьогодні, і то тривають на повному серйозі. Тому справедливо буде хіба почати розповідь із того, що дає нам підстави сумніватися в автентичності слова о полку Ігореві. По-перше, жодного автентичного тексту не існує. Той варіант, який ми маємо сьогодні, це копія Мусіна Пушкіна, зроблена приблизно 1800 року, а оригінал згорів. Що, погодьтесь, доволі часто стається із фальсифікатами, автентичність яких треба обґрунтувати, взяти для прикладу хоча б ту таки Велесову книгу чи книгу Мормона. Але оригінал згорів через 12 років після публікації версії Мусіна Пушкіна. І бачила цей оригінал не одна людина, як у випадку з книгою Мормона, і не двоє людей, як у випадку із Велесовою книгою, а значно більше. Проте актуальна відсутність оригіналу визначає, що будь-які потенційні розбіжності між ним і пізнішим списком Мусіна Пушкіна для нас втрачені навіки, і про них можна лише здогадуватись. Жодного «по-друге» я насправді навести не можу. Інших солідних аргументів на користь фальсифікації слова просто не існує. Дехто, звісно, наводить, як приклад, дату публікації тексту, мовляв, це підозрілий збіг, що знаходження слова о полку Ігоревім збіглося із певними імперськими пориваннями самого російського двору. Але це якраз доволі таки не дивно. Скажімо, пісню про Нібелунгів вперше опублікували за яких 50 років до слова о полку Ігоревім. Штука в тому, що серед тогочасних монархів і загалом серед тогочасних освічених людей просто існувала шалена мода на старовину, зокрема на пошуки і публікацію давніх текстів. А епос, котрий собі кілька століть лежить в монастирі і нікого не цікавить, явище якраз доволі зрозуміле. Народні епічні тексти не належать до першої черги монаших інтересів, тому навряд чи їх будуть переписувати так само активно, як типові, скажімо, екземплуми. І так, слово не справило такого потужного впливу на український фольклор, як пісня про Нібелунгів на німецький. Але й тексти ці доволі різного ґатунку, оскільки слово оповідає про події значно ближчі до моменту його написання і значно серйозніше, ніж це робить пісня про Нібелунгів. Але про це трошки згодом. Наразі ж варто повторити наш досвід із Велесовою книгою і з'ясувати, які саме з підказок, які нам дає безпосередньо текст слова, можуть свідчити на користь його автентичності чи, навпаки, підробності. Тому що побіжні аргументи – це, звісно, добре, але практично всі вони працюють в обидва боки. Так, збіг у даті публікації виглядає підозріло, якщо не враховувати моду, яка існувала в усій Європі. Для когось наявність темних місць є безперечним свідченням автентичності тексту, оскільки жоден фальсифікатор не став би зумисне вставляти темні місця. А для інших, навпаки, це свідчить про фальсифікованість і про те, що фальсифікатор недостатньо добре впорався із поставленим завданням. Таких аргументів безліч, і їх можна знайти абсолютно в будь-якій дискусії на тему. Тому доцільніше подивитись, наскільки мова і структура самого тексту відповідає реаліям часу, коли його буцімто було написано. Ще трошки про Велесову книгу. Якщо ви пам'ятаєте, її ключова проблема була в тому, що мова, якою написано цей гаданий документ, не могла бути жодною слов'янською мовою на жодному етапі її розвитку. Альтернативна гіпотеза і її обстоювання потребує переписування буквально всієї слов'янської філології і створення певних нових правил і законів, які з одного боку дозволять пояснити Велесову книгу, а з іншого боку змусять нас вважати підробками абсолютно всі інші пам'ятки слов'янської філології, і мова не лише про українські пам'ятки, тому що або одне, або інше. –
Мова фальсифікату надто сильно суперечить реальному мовному стану на будь-якому етапі. А от мова слова о полку Ігоревім, на диво, не суперечить. Мова, якою написане слово, це цілком коректна давньоукраїнська мова 12 століття із деякими артефактами переписувача 15 століття. Зокрема, з деякими помилками переписувача 15 століття, що цілком нормально для подібних артефактів. Якщо ж припустити, що це підробка, то для її створення автор мав бути або надзвичайно освіченим, або надзвичайно фортунистим. Освіченим, оскільки в ті часи текстологія ще лише зароджувалась. Жодні тогочасні словники і граматики не могли дати достатньої бази для імітації мови 12 століття. Робота з джерелами 12-13 століття насправді теж не дуже могла, але про це трохи згодом. Ну а фортунистим умовний фальсифікатор мав бути, тому що ця імітація мала не лише задовольнити сучасних йому читачів і бути достатньо подібною до мови 12 століття для них, а ще й задовольнити усі майбутні покоління читачів та лінгвістів, котрі порівнюватимуть мову слова із мовою інших ранніх джерел. Не тільки це. Він ще й повинен був цілком випадково вгадати деякі граматичні закономірності, які демонструє слово, і які ми з'ясували тільки після його публікації. Іноді через 200 років після його публікації. Так от, про це детальніше. Скажімо, автор абсолютно точно вживає двоїну. У тексті Буйтур каже Ігорю, що вони оба єсві святославличі. Жодне доступне гіпотетичному автору кінця 18 століття граматичне джерело не підказало б йому правильну форму двоїни для цього слова. При цьому у самому слові про Ігорів похід така форма двоїни на «ять» вживається паралельно із пізнішою формою на «ая», скажімо, у фразі «храбрая серця». Джерела засвідчують такий занепад двоїни саме із 12 століття. Ну, сучасні джерела. Тому що сучасні Мусіну Пушкіну джерела засвідчували цей занепад, починаючи із 14 століття. І двоїна у 12-му, на думку гіпотетичного фальсифікатора, мала б бути іще послідовною. Також 12 століттю цілком відповідає паралельне вживання двоїни і множини, оскільки число двоїни у багатьох випадках уже почало занепадати. Слово це теж демонструє. «О, мої синовча Ігорю і Всеволоде, рано єста начала половецькою землю мечі цвілити. Ні нечесно одолісте, нечесно, бо кров поганою проліясте». Як бачите, гіпотетичний імітатор досконало імітує не лише тогочасну мову, а й передбачувані та прогнозовані помилки, які з'явилися в ній через процес, про який гіпотетичний імітатор ніяк не міг знати. Втім, це не дуже солідний аргумент. Скажімо, у наведеному прикладі спершу може йтися лише про двох князів, тому правильно вживається двоїна, а тоді про князів і всю їхню дружину, тому правильно вживається множина. Та й нерозрізнення двоїни і множини, хоч відповідає духу часу, цілком могло бути у тексті якогось більш пізнього імітатора. Але інші випадки двоїни пояснити імітацією значно складніше. Так, скажімо, автор коректно вживає двоїну навіть там, де йдеться не про формально, а про контекстуально парні предмети. Вже згадана фраза «О, моя синовча», «Своя брозая комоня», «Уже соколома крильця припашали». Імітатор не просто вживає ідеально відповідну часу архаїчну двоїну, він ще й використовує ці числові форми для створення в тексті постійного лейтмотиву нерозлучності братів. А це уже солідний рівень роботи із текстом як із літературним твором, а не просто містифікацією. Ще вищий рівень роботи з мовою демонструє автор, ну чи гаданий імітатор, у фразі «Рекоста, бо брат брату, се моє, а то моє же». Тут вибір числа взагалі визначається вузьким контекстом, оскільки підмет речення стоїть в однині. Дієслово при цьому все одно набуває форми двоїни. Це вельми рідкісна риса, характерна для найдавнішої літературної мови, і занепала вона найраніше.
І якщо ми припускаємо існування імітатора, котрий досконало вживає двоїну для кожного можливого випадку її вживання в давньоукраїнській мові, пам'ятайте, це той самий імітатор, котрий не зміг адекватно узгодити фразу «табо храбрая святославліча» і натомість вжив неоковирну і граматично неправильну фразу «тієбо два храбрая святославліча», що дуже нагадує втручання переписувача в часи, коли двоїна уже занепала, тобто приблизно в 14-15 столітті. Далі, якщо слово – це пізня імітація, то імітатор мав не лише імітувати енклітики, а ще й досконало відтворювати порядок їх вживання. Енклітика – це ненаголошене слово, яке фонетично, а іноді і морфологічно прилягає до головного. І у живій давньоукраїнській мові енклітики мали чітко визначений порядок у реченні. Скажімо, у фразах «Луце ж би потяту биті», «Начаті жеся тій пісні», «Неліпо лі не бяшеть» і подібних енклітики завжди ідеально узгоджені. Порядок завжди один і той самий. Тут для коректної імітації слід було не просто досконало імітувати джерела, а й з голови без жодного теоретичного підґрунтя побачити закономірність, яка по-різному реалізується в різних століттях, і вибрати лише ті правильні джерела з 12 століття, у яких ця закономірність теж відображається. І зробити це довелося б на 200 років раніше, ніж це зробила реальна славістика, тому що ієрархію енклітик і порядок їх розташування відкрили аж 1999 року. Перш ніж переходити до наступної риси, маленьке пояснення. У церковнослов'янській, як і в давньоукраїнській мові, існував аорист. Це невизначений минулий час, і він позначає одиничну дію, яка відбулася в минулому і не має впливу на сьогодення. Скажімо, у старослов'янській фразі «ти получи», яку ми перекладаємо як «ти отримав». Із цього прикладу ви могли помітити проблему, яка постає перед другою особою однини в аористі. Аорист для другої особи однини – це, по суті, омоформа імперативу. Вже згадану фразу «ти получи» можна перекласти і як «ти отримав», і як «отримай». Контекстуальну підказку тут, звісно, дають займенники. Як і в сучасній українській мові, з минулим часом вони вживаються, а з імперативом не вживаються. Проте це не універсальне правило, працюватиме воно не завжди і не всюди. Саме тому аорист дуже рано почали заміняти перфектом. Так, не «ти получи», а «ти получил єси». Ця форма дуже швидко стала нормативною і в основних на час гіпотетичної фальсифікації слова граматиках Смотрицького і Зезанія саме вона подається як єдина нормативна. Власне, вживання аориста з другою особою однини почало відходити настільки рано, що вже в пам'ятках 12 століття воно трапляється дуже мало де. Тобто для фальсифікації тут треба було не лише відкинути актуальні граматики, а й добрати лише певну, дуже вузьку вибірку джерел, в яких аорист другої особи вживається, у деяких із цих джерел вибрати лише фрагменти, що стосуються 12 століття, оскільки аорист у другій особі вживається лише там, і, крім цього всього, з'ясувати, що перед нами послідовне правило, а не просто дивний граматичний артефакт. Враховуючи, що у будь-якій пам'ятці аорист другої особи однини – величезна рідкість і трапляється в кращому разі 10 разів на десятки тисяч словоформ, я просто боюсь уявити обсяг енциклопедичних знань цього гіпотетичного фальсифікатора. Нагадую, що пошуку через Ctrl-F у середньовічних рукописах просто не існувало. Крім того, гіпотетичний фальсифікатор не лише абсолютно точно відтворює давньоукраїнське повноголосся, він іще й абсолютно правильно поєднує його із церковнослов'янським неповноголоссям, а ці поєднання характерні для більшості пам'яток свого часу. Така несистемність загалом притаманна більшості давніх пам'яток, саме тому, що це або артефакти розмовної мови прориваються в книжну, або навпаки. Слова «назабралі» і «назаборолі», «храбриї» і «хороброї» тощо вживаються очікувано паралельно. Але, звісно, саме таке чітке паралельне вживання – це просто чергова спроба заплутати людей.
Так само спробую заплутати було автентичне вживання двох паралельних форм імперфекта у дієсловах з закінченням на «іті». Так «судяше» і «рядяше», але «прихожаху». При цьому в першому випадку одна форма слугує для додаткової ритмізації тексту через одну дієву особу. «Всеслав князь людем судяше, князем гради рядяше, а сам вноч волком рискаше». Друге вживання іншої форми, навпаки, дозволяє нам розділити двох різних дієвих осіб. І на чаша князі, але поганії со всіх стран прихождаху. І взагалі фальсифікатор досконало володіє імперфектом. Скажімо, у варіанті зі словом «бяше» – «бяшеть» закінчення на «т» можливе, але воно не обов'язкове. Проте є ситуації, в яких воно обов'язково вживається, скажімо, якщо після слова йде енклітик. І автор своїм слововжитком досконало відбиває реалії слововжитку для 12 століття. Особливості розподілу цих форм відрізняються також за часом і будуть різні для різних століть. Тобто фальсифікатор для того, щоб сфальсифікувати текст, мусив щонайменше відкрити це правило принаймні за 200 років до усіх інших дослідників. І нікому про це не сказати. Чи можливий, в принципі, такий рівень знань? Ну, для порівняння можна взяти Вацлава Ганку, одного із найосвіченіших чеських філологів свого часу, та й в принципі, котрий в Україні знаменитий тим, що його читають негідні інтелектуали у текстах Шевченка, як і Колара і Шафарика, а у рідній Чехії він відомий переважно тим, що сфальсифікував Краледворський і Зеленодворський рукописи. Це була надзвичайно якісна фальсифікація, значно ліпша за Велесову книгу. Настільки ліпша, що перших 50 років після публікації ніхто взагалі не ставив під сумнів автентичність цих текстів. І до сьогодні в Чехії можна знайти, скажімо, батальні сцени на розписах, створені саме за мотивами Краледворського рукопису, який вважався автентичним народним епосом. Власне, навіть після безапеляційного спростування дискусії про автентичність за звичкою точилися ще десятиліттями просто через потужну політичну складову. Так, нам ця ситуація зі словом теж знайома. І при цьому, хоч підробка була настільки якісна, що в очах посполитої публіки протрималась 5 десятиліть без жодних оскаржень, хоч, можливо, хтось і підозрював, але з патріотичних почуттів не хотів про це розголошувати. Так от, коли лінгвіст Ян Гебауер вирішив проаналізувати текст рукописів і з'ясувати, наскільки ж він відповідає старочеській, то з'ясувалося, що там приблизно 1000 неправильних словоформ на 6000 слів загалом. І така пропорція все ще вважається дуже якісною підробкою. У слові, котре було написано в умовах значно гірших знань про історичну граматику, особливо про історичну граматику живої, а не церковної мови, таких помилок значно менше. І більшість із них, власне, пояснюються втручанням переписувача 14-15 століття, а ніяк не фальсифікацією 18-го. Інакше кажучи, для того, щоб створити таку підробку у 18 столітті, її потенційний автор мав володіти знаннями, якими на той час не володів іще ніхто. Втім, плач Ярославни справді може бути пізнішою вставкою. Якраз таки 14 століття. Дуже багато нетипових для 12 століття форм чи конструкцій, які присутні в тексті, трапляються саме в плачі Ярославни. І зазвичай ці конструкції більш очікувані якраз для пізніших часів. Стилістична і поетична відмінність від решти тексту лише потверджує гіпотетичну пізнішість і вставкову природу цього фрагменту. Ось, скажімо, фрагмент, що передує плачу. «На Дунаї Ярославнин глас слишит, зегзицею не знаємо рано кичить. Полечу, рече, зегзицею по Дунаєві, омочу бебряні рукав в каялі ріці, утру князю кровавия його рани на жестоцім його тілі». А ось перша строфа плачу. «Ярославна рано плачет в путивлі на забралі аркучі. О вітре вітрило, чому, господине, насильно вієши? Чому мече шехіновські стрілки на своєю нетрудною крилцю на моєї лади вої? Мало лі ти бяшет горі под облаки віяти, леліючи кораблі на синім морі? Чому, господине, моє веселіє по ковилію розвія?
і слововжиток, і побудова оповіді, і рефрен, і навіть суб'єктно-об'єктні відносини настільки помітно відрізняються від решти тексту «Слова о полку Ігоревім», що гіпотеза про пізнішу вставку починає видаватись практично неминучою. Втім, навіть якщо ми припустимо, що фальсифікатор був не просто талановитішим за Ганку, а просто генієм, що він не просто дослідив і ідеально з'ясував граматику 19 століття, а ще й правильно передбачив деякі закономірності, які він не міг виснувати на очевидно опрацьованих матеріалах, залишиться ще одна дуже велика проблема – задонщина. По-перше, вона безсумнівно створена в 14-15 столітті. По-друге, вперше її опублікували 1852 року, через 52 роки після першої публікації «Слова о полку Ігореві». Це означає, що гіпотетичний фальсифікатор, хай наскільки талановитим чи фортунистим він був, не міг читати цей текст на момент фальсифікації. І щоб краще уявити собі подібність між задонщиною та словом о полку Ігоревім, уявіть собі, що задонщина – це Енеїда Котляревського, а слово о полку – це Енеїда Вергілія. Чи задонщина – це хроніки Нарнії, а слово о полку Ігоревім – Біблія. Імітація структури відомого тексту для посилення впливу від власного тексту – прийом відомий і популярний практично в усі часи. Порівняйте «Одіссею», Енеїду, Енеїду і Уліса, для того, щоб зрозуміти, як це працює. Вся різниця тут у мові. Ніхто не приписує Одіссею Вергілію, бо Одіссея написана грецькою, а Вергілій писав латиною. Точно так само задонщина написана староросійською, а слово о полку Ігоревім написане давньоукраїнською із відповідними артефактами і регіональними вкрапленнями. Парадокс полягає в тому, що жоден гіпотетичний фальсифікатор кінця 18 століття не міг бути знайомий із задонщиною. А задонщину у 14-15 столітті неможливо було написати без слова о полку Ігореві. Або, звісно, типові тропи слова, які імітує задонщина, були надзвичайно поширені, і просто до нас не дійшло жодне джерело, крім цих двох, а вживаються вони у якомусь третьому джерелі, яке і наслідує задонщина. Але тоді доводиться припустити, що наш гіпотетичний фальсифікатор це третє джерело знайшов, але вирішив його не публікувати, а замість нього опублікувати власну фальсифікацію. І про це джерело, як і про ті джерела, з яких він дізнався невідомі йому раніше граматичні закони, теж нікому не розповів. Якийсь дивний популяризатор славістики виходить. Словом, як і в будь-якій дискусії про природу літературних текстів, тут не існує способу впевнено і на 100% сказати, що це автентичний текст, створений за певних умов. Ні. Просто із мовного та літературного планів «Слова о полку Ігоревім» ймовірність того, що цей текст змогли підробити із рівнем знань кінця 18 століття, знакомо мала. Звісно, такий геній міг існувати, але... Ні, навряд чи міг існувати. «Слово о полку Ігоревім» – це автентичний текст, який є органічною частиною української літератури, і про те, як він вписується у літературні контексти, ми поговоримо якось іншим разом в уроках літератури. Я ж наразі прощаюся з вами, дякую за те, що ви нас дивитесь, вподобуєте це відео і радите його друзям. А якщо ви хочете приєднатися до наших патронів, посилання ви зможете знайти там само, де завжди, в описі до цього відео. Побачимось наступного разу, па-па!